29 січня 1918 року на Чернігівщині, недалеко від залізничної станції Крути, за 130 кілометрів від Києва, відбувся нерівний бій між 4-тисячною більшовицькою армією Михайла Муравйова та 300 київськими студентами і гімназистами, які захищали підступи до Києва. Бій тривав лише 5 годин. У полон було захоплено і потім розстріляно 28 юнаків. Ціною свого життя герої зупинили наступ ворога на 2 дні. Вже в березні цього ж року, після підписання більшовиками Брестської мирної угоди і з поверненням уряду УНР до Києва, за рішенням Центральної ради було вирішено урочисто перепоховати полеглих студентів на Аскольдовій могилі у Києві. Тіла розстріляних полеглих було перевезено до столиці України. Понад все вони любили свій коханий край. Так про героїв Крут писав Павло Тичина. Ця героїчна і водночас трагічна подія знаменувала початок нової епохи національного пробудження українців, усвідомлення нашого права жити на власній землі та святого обов'язку – боронити її. Наш журналіст Тетяна Макушева відвідала історичні місця і вже готова поділитися своїми враженнями та емоціями від мандрівки. Моя мандрівка триває. Сьогодні нас зустрічає героїчна земля – меморіальний комплекс пам'яті героїв Крут. Познайомившись із цим місцем, я переосмислила все життя. Але про це пізніше. Отже, цей комплекс – відтворений залізничний перон Києва початку ХХ століття. У січні 1918 року з такого ж перону київські студенти та гімназисти відправилися на шлях до бою проти агресора. Щоб відвідати цей музей, вам треба проїхати до Борознянського району. І поблизу села Пам'ятне та станції Крути ви знайдете цю історичну пам'ятку. Було створено колону, яка є копією колон університету Святого Володимира або Шевченка, бо багато студентів, які брали участь в бою і загинули, навчалися в цьому університеті. Колону вінчує бронзовий тризуб у лавровому вінку, а під колоною знаходиться капличка і пробита кулями бронзова гімназійна шинель на гранітних плитах. Нас зустрічає цей монумент колона і залізничний перон, але вся історія зберігається у вагонах потягу. Ми з вами знаходимося на відтвореному пероні Київського вокзалу початку ХХ століття. На ньому розташовано 7 вагонів і залізничну платформу з гарматою. Вагони дуже старі, їх розшукували по всій Україні. Є вагони 1905 і 1907 року. Екскурсовод так яскраво розповідала про ті часи і їх видатні постаті, що я ніби перенеслася у вир подій. Скажу чесно, від почутого аж мурахи шкірою пробігли. У першому вагоні експозиція присвячена розвитку українського національного руху початку ХХ століття, ключовим подіям Української революції 1917 року, проголошенню Української Народної Республіки. Наступний вагон демонстрував проведення санітарного огляду вояків під час військових дій. Якщо подивитися, у яких умовах жили військові, то скаржитися на своє життя стає соромно. Вагон номер 3 безпосередньо знайомить із боєм біля станції Крути, повстанню на заводі «Арсенал». Матеріали розташовані за принципом протистояння воюючих сторін – ліворуч українські військові, праворуч більшовицькі. А після цього вагону я відходила довго. Тут історії тих хлопців, які загинули вже у 2014-2015 роках на сході України. Коли почула, що там втрачають життя мої однолітки, я переосмислила своє. Тепер воно не буде колишнім. Цю історію не можна забути, її треба зрозуміти і не повторювати. Меморіальний комплекс пам'яті героїв Крут має своєю метою військово-патріотичне виховання молоді. Вшанувати загиблих під Крутами, пам'ять загиблих. Вони захищали батьківщину 100 років тому, віддали своє життя, вони були добровольцями. Ну, відповідно, сьогодні також є добровольці, які віддають своє життя за Україну. Я їду далі. Чекайте наступних випусків. Про героїв минулого та сучасності ми поспілкуємося із нашим ранковим гостем.
До студії «Нового дня» сьогодні завітав Сергій Макарчук, керівник обласного центру пошукових досліджень та редакційно-видавничої діяльності, а також керівник авторського колективу книги «Дороги війни». Вітаємо вас! Доброго дня. 25 січня було презентовано авторську книгу вашого колективу «Дороги війни». Поділіться, будь ласка, з нашими глядачами щодо її змісту, щодо статей, які увійшли до цієї книги. Книга «Дороги війни» є логічним продовженням першої книги, яка вийшла в 2016 році і називалася «Миттєвості війни». Тобто її задачею, основною метою було увічнити пам'ять всіх тих сучасних героїв, які загинули за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, а саме про жителів Миколаївщини, які загинули в зоні АТО, та військовослужбовців. Ну і безперечно, що ця книга, вона якби так розширює тематику попередньої книги, продовжує, на нашу думку, на більш високому якісному рівні. Щодо авторського колективу, хто займався створенням цього матеріалу? Книга «Дороги війни» включає в себе близько 35 авторів. Це, ну, основу складає колектив обласного центру пошукових досліджень та редакційно-видавничої діяльності, які виступали в якості як організаторів цієї книги і упорядників, так і, власне, авторів. От, я являюся керівником авторського колективу і упорядником, і відповідальним за випуск. А також ті небайдужі люди, які, тобто учасники цих подій, волонтери, які були на передовій і внесли свій внесок, писали нариси, статті. От можна відзначити Мандибуру із Очакова, можна відзначити співробітника центру Назарову, які написали десь по десятку статей та нарисів. Щодо цих статей та нарисів, як проходив збір інформації? По-різному. По-перше, от коли ми говоримо про людей небайдужих, ну така розхожа фраза, це дуже часто ті волонтери, які були на позиціях на передовій. Це командири підрозділів, учасники війни, скажімо так, російсько-української війни. Ті, хто втратив своїх друзів, побратимів бойових. Іноді, але частіше це виглядало так. Ми брали інтерв'ю, ми, це співробітники та науковці центру, у військовослужбовців, потім писали статтю, нарис, звіряли все, чи правильно до буковки, чи відповідає дійсності, і тільки після цього вони йшли до рукопису. Сьогодні в Україні відзначається День пам'яті героїв Крут, і саме у цей день хотілося б дізнатися про актуальність і значимість саме цієї книги для сучасного покоління. Наскільки історія про сучасних героїв, згадки про героїв минулого, актуальні і необхідні для молоді? Ви знаєте, є такий вислів: історія вчить тільки тому, що нікого нічому не вчить. 100 років пройшло від подій
національно-демократичної української революції. Таке враження, що 2017-2018, перед цим 2014, це якби повторення всього того, що ми вже проходили. Ну, дивіться. Точно так же в грудні 1917 року у Харкові була створена фейкова, якби сучасною мовою, Українська Радянська Республіка, від імені якої російські більшовики, прикриваючись якою, почали агресію проти Української Народної Республіки. Точно так же. Ті політичні партії, які входили до складу Центральної Ради, зробили все, щоб знищити українське військо. Мало того, 3 січня 1918 року Центральна Рада прийняла такий документ про розпуск кадрових збройних сил і заміну її народної міліції. І тільки після того, як більшовицькі війська Муравйова і Антонова-Овсієнка з півночі і сходу почали просуватися на Київ, захоплюючи українські міста, лідери Центральної Ради схопилися, але було вже пізно. І от дивіться, хто пішов захищати підстанцію Крути українську державу в той час? Патріоти. От про таких патріотів, які виправляли чужі гріхи, помилки політичні, мова йде і в цій книзі. Хотілося б зараз також згадати про презентацію книги 25 січня. Чи все відбулось так, як планувалось? Чи вихід книги вийшов таким, яким його планував ваш авторський колектив? Ну, хотілося б, щоб наклад був більший. 1000 екземплярів. Ви знаєте, після того, як книга вже вийшла, от попередня книга, до нас йшли. Перша книга мала дуже великий успіх не тільки в нашій області, а й взагалі в Україні. Ви знаєте, що ця книга «Дороги війни» є не тільки якби продовженням, і ви бачите, що вона навіть має схожість поліграфічну. От. Але все-таки вона більш широка, на мою думку, по тематиці, по змісту. Представлені всі військові частини. Тут мова йде не тільки, ну, от перший розділ – це нариси про тих, хто загинув. От. Друга частина – це розповіді, статті, ну, якби з передової. Це, які розповідають про бойові будні десантників, морських піхотинців. Ми починаємо в такому хронологічному порядку. Тут представлена і Альфа Служби безпеки України, її внесок. Це внесок таких підрозділів, як ремонтний полк, спецпризначенці із Очака, льотчики, добавили ми розділ «Молитва за Україну» про капеланів. Можна сказати, що це літопис подій, які відбуваються під час антитерористичної операції в Україні. Так. Повинно бути розказано все і про всіх. І віддана шана всім, хто загинув на полі бою за Україну. От, ті, хто
героїчно стояли і стоять на перепоні ворогу, які зупинили ворога, не допустили її. Після успішної публікації першої книги, не менш успішної, ми сподіваємось, виходу другої, чи планується третя книга у циклі? Безперечно, що планується. Вона не тільки планується, а вже обласна рада, Миколаївська обласна рада, заявила про виділення коштів на її підготовку. Тобто ми, авторський колектив, без паузи вже почали роботу над третьою книгою. Тематика третьої книги і які нариси будуть входити приблизно до третьої книги? Можливо, привідкрити для нас завісу тайни? Ви знаєте, що отак дати однозначну відповідь про те, якою буде книга, це неможливо. Тут відіграє велику роль і його величність випадок. Ну, допустимо, не знав людину, а потім випадок звів, ну, наприклад, з розвідниками. І вони дали згоду написати. Льотчики не хотіли говорити, а потім... Дізнали, що розвідники кажуть. Ні, а потім їх командир дав згоду дати велике інтерв'ю для статті. Тобто тут важко сказати, структура вже є. Ну от народний депутат України Тарас Дмитрович Кремінь, він запропонував такий розділ розширити... тематичний, як музи на передовій. Тобто не тільки допомога фронтові з боку діячів культури, мистецтва, але ж багато і самих військових. Вони люди творчі, і багато з них письменники, і художники, і поети, от цей бік. Ну, наприклад, Пайкін у нас. От. Він презентував свою книгу, і тут його розділився. Це такий письменник. Ми сподіваємось, що зовсім скоро наші глядачі, миколаївці, зможуть також переглядати сторінки третьої книги з циклу. Дякуємо вашому авторському колективу за те, що ви робите таку важливу для нашої сучасності справу, за те, що створюєте справжній літопис сьогодення. Я нагадую нашим телеглядачам, що до студії «Нового дня» завітав Сергій Макарчук, керівник авторського колективу книги «Дороги війни», а також керівник обласного центру пошукових досліджень та редакційно-видавничої діяльності.